Доброго ранку! На каналі «Поділля Центр. Час новин». В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. На автодорозі М12-3 Знам'янка патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому поліцейські виявили трьох нетверезих водіїв, сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами Людмили Чернилевської, люди в ній не травмувалися. За ніч патрульні зафіксували 45 випадків порушень правил дорожнього руху. Службу 102 в Хмельницькому за ніч викликали 68 разів. Більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних сварок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 5 дітей, 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 800 грамів, найменша – 2 кг 850 грамів. Забруднення пестицидами водних ресурсів пішло вглиб на 700 метрів. Таку цифру озвучили геологи на засіданні Всеукраїнської ради Українського товариства охорони природи. Про це нам повідомив голова товариства Юрій Резніков. Представники геології, вони взагалі вони б'ють тривогу, що не лишиться вода. Вже забруднення пестицидами пішло на глибину, зразу рахували, що до 400 метрів, а тепер вони показали, що вже відстежують на глибині 700 метрів. Тобто води на глибині 700 метрів і такі відомі курорти, не хочу називати, щоб не було антирекламою, курорти і мінеральні води, дуже відомі в Україні, вони вже мають забруднення. Вони вже мають забруднення пестицидами. Проблема велика. Це є проблемою, це проблема державної ваги. Сьогодні з 9 до 17 години не буде світла на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Зоряна, Місячна, Різдвяна, Блакитна, Бугуна та Нечая – про вулках Зоряний, Місячний, Молодіжний та Нечая і на проїзді Перший Кришталевий. 3 з 6 учнівських проєктів за програмою «Юніор Старт» втілили школярі Солобковецької громади Ярмолинецького району за гроші селищного бюджету. На кожен виділили 10 тисяч гривень. Учні 3 шкіл громади протягом лютого-березня подали на розгляд 17 проєктів. А в квітні, повідомляє начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка, комісія визначала переможців. Перевага надавалася проектам, які спрямовані на поліпшення екологічної ситуації, а також які би сприяли фізичній активності учнівської молоді. 3 проекти втілилися в життя. В Солобковецькій школі встановили стіл для настільного тенісу. Цей проект подали 10-класники Богдан Клівсов і Степан Стрихарчук. У цій же школі створюють радіовузол, який, каже бібліотекар, Максим П'ятковський має замінити шкільні лінійки. На подвір'ї Стріховецької школи встановили лавки, смітники, а дівчата, автори проєкту Мар'яна Будзінська і Юлія Дембіцька, сьогодні висаджуватимуть закуплені декоративні дерева, кущі та квіти. Я б хотіла, щоб моє село було гарне, зелене, щоб не було мусору, як нас розкидають. Ірина Солоненка каже, учні самі розробляли та презентували свої проекти. Окрім 3 названих, 3 зараз у процесі реалізації. В Стріховецькому ЗСО ми встановлюємо 2 тренажери, потім будемо ще доукомплектовувати. В Лужковецькому ЗСО ми покращили матеріальний стан спортивного залу тим, що закупили певне обладнання. Це була шведська стінка, упор для преса, 2 мати, спортивний дрібний інвентар. А також очікуємо поставки сміттєвих контейнерів. Це по проекту, який спрямований на поліпшення екологічної ситуації і спрямований на те, щоб навчити населення сортувати побутові відходи. Наш випуск на цьому завершено. Далі на каналі «Поділля Центр. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.